Добрий день. Сьогодні розпочинається другий семестр нашого спілкування. І так, поїхали. Розділ 6. Визначники. Розділ 6. Визначники. Пункт 6.1. Перестановка. Перестановка. Наш минулому семестрі ми там в першому розділі розглядали визначники, але тільки познайомчо на рівні властивостей. Сьогодні ми поговоримо саме, ми тоді говорили, що визначник це що таке? Це числова характеристика матриці, да, якась, от як вона шукається для визначників, для матриць другого порядку, третього порядку, для квадратних матриць. Ми дізналися, там якісь властивості записали, от сьогодні дізнаємось, як воно, так би мовити, офіційно все має бути. І так, поїхали. Значить, нехай N деяке натуральне число і MN множина, деяка скінчена множина, що складається з N елементів. І Fn, ДК, скінченна множина, що складається з n елементів. Не порушуючи загальності, можна вважати, що це буде перші n натуральних чисел. Так? Не порушуючи загальності, можна вважати, що це буде перші n натуральних чисел. Ну, про всяк випадок, якщо там десь колись зустрінеться, то m нульове, це у нас буде порожня множина. Якщо треба буде там десь міркування, то m нульове, це порожня множина. І так, перестановкою означення. Перестановкою з n елементів множини mn. Перестановкою з n елементів множини mn називається порядкована n-ка і 1 і 2, і так далі, і n, називається порядкована n-ка, і 1, і 2, і так далі, і n, елементів множини mn, називається порядкована n-ка, елементів множини mn, таких, що і ж те не дорівнює і к, тому при і не дорівнює при ж не дорівнює к. Тобто це що означає? Це і є перестановка в тому інтуїтивному розумінні. Да? Значить, у нас, ну, по-перше, що значить mn степені m? Всі розуміють? Це множина Декартів, степінь множини mn. Да? Тобто mn множиться на mn, тобто множина всіх n. Да? Оце n означає. Тобто це ми і написали, але на сіянки накладається яке обмеження? Що всі елементи мають бути різними. Так? Якщо вони всі різні і їх n, то вони, очевидь, всі там є. Зрозуміло, так? Значить, вони, очевидь, всі там є. Так, далі. Зрозуміло, що оскільки n-к є впорядкованою, то дві перестановки будуть різними. Коли? Тоді, лише тоді, коли на однакових місцях стоять однакові елементи. Да? Значить, на всіх місцях. Ви зрозуміли? Ну, мається на увазі, що ваша постановка і перше, там, наприклад, і другий, і так далі, і m дорівнює там ж першому, ж другому, і так далі. Жн, тому коли? Тоді, лише тоді, коли у вас і кате дорівнює
жінка, тому для будь-якого К. Для будь-якого К від одиниці Д. Тобто, коли всі у вас... Як це називається? Рівними. Ну, ви просто сказали різними спочатку. А, поэтому ні, ні, наче ти казав рівними. Саме рівними. Так. Точки ефекти фікції. Тепер далі. Наступна перша теорема, значить у нас буде вона теорема 83. Значить, кількість різних перестановок на множині n елементів дорівнює n факторіал. Значить, кількість різних перестановок на множині nn дорівнює n факторіал. Кількість різних перестановок на множині mn дорівнює n факторіал. Кількість різних перестановок на множині mn дорівнює n факторіал. Так, знаєте що, я... Простіше було... Оце всі зрозуміли рівність. Я її витираю, бо мені тут треба трошки місця на цій дужці. Воно все зрозуміло. Зараз я цю проблему перепишу. Перевемо 83, кількість перестановок на множині nn дорівнює n факторіал. Доведення. Наше доведення проводиться за комбінаторним правилом Доу. Наше, нагадую, комбінаторні правила суми і добутку. Значить, правило суми. Якщо деякий об'єкт А можна вибрати М способами, а деякий об'єкт Б можна вибрати Н способами, і при цьому жоден з виборів об'єкту А не збігається з жодним з виборів об'єкту Б, то тоді один з об'єктів А або Б можна вибрати М помножити на Н способами. Вибачте, m плюс n способами. Правило суми. Тоді один з об'єктів можна вибрати m плюс n способами. Приклад який? Значить, от, наприклад, є група 25 студентів. 10 дівчаток, 15 хлопців. Значить, старосту серед дівчат можна обрати 10 способами. Старосту серед хлопців можна обрати 15 способами. І жоден з виборів староста серед дівчат, зрозуміло, не збігається жодним з виборів староста серед хлопців. Значить, тоді одного старосту можна обрати 10 плюс 15 25 способами. Зрозуміло, да? Це правило суми. А нам потрібно правило добутку. Воно звучить таким чином. Якщо деякий об'єкт А можна вибрати М способами, і при кожному виборі об'єкту А, об'єкт Б можна вибрати N способами, то тоді пару об'єктів А, Б можна вибрати M помножити на N способами. А ще знову ж таки, група 25 осіб, обираємо старосту, ми з'ясували, 25 способами. Значить, виходить, треба ще обрати, наприклад, проформа. Зрозуміло, що староста і проформ мають бути різними людьми. Да? Значить, якщо ми обрали старосту 25 способами, то кого б зі старост ми, кого б ми не обрали на посаду старости, на посаду проформу у нас залишається 24 варіанти. Да? Значить, тоді варіантів обрати старосту проформу буде 25 умножити на 24, і це буде 600. Да? 600 варіантів. Наше тепер дивіться, тоді у вас теорема доводиться за правилом добутку легко і просто. Значить, на перше місце, елемент І перший, ми можемо обрати з кількома способами? N способами, так? Да? Значить, тоді елемент І2, він не має повторюватися з елементом І1, ми можемо обрати N мінус одним способом. Тоді пару об'єктів І1 і І2 ми можемо обрати M помножити на n-1, да, способами. Елемент І3 ми можемо обрати з кількома способами тепер же. n-2 способами, да? Ну і так, наше помножити на n-2 і так далі.
Значить, передостанній елемент ми можемо обрати з кількома способами. Двома передостанній. І останній лише один. Це якраз і буде наше n факторіал. Значить, сьогодні ще знадобиться яка властивість. Що n факторіал це буде що таке? N помножити на n мінус 1 факторіал. Да? Тобто ми можемо ось так ще розписати. Сьогодні будемо використовувати цю властивість. Так, ну і тепер давайте наведемо приклад. Значить, якщо n дорівнює 3, то будемо мати, скільки у нас 3 факторіал, це буде 6 перестановок. Да? Ну, випишемо ці перестановки. Значить, 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 3, так, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2, і 3, 2, 1. Так, вибачайте, ну, ось так, наші ток видно нормально. Значить, 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 1, 3, 3, 1, 2 і 3, 2, 1. Ну, дивіться, як у нас було. На першому місці стоїть одиниця, далі 2, 3. Потім, які у нас ще можуть бути варіанти, коли на першому місці одиниця? Коли поміняли місцями 3 і 2, да? На першому місці двійка, 3, 1, тоді можна поміняти місцями, буде 1, 3 і так далі. Зрозуміло, да? Ось наші 6 перестановок. То може треба було їх порядок записати, може піти. Так, поїхали далі. Означення. Перетворення перестановки, при якому деякі два її елемента міняються місцями. А решта елементів називаються залишаються нерухомими, називаються транспозицією. Правильно, от ну, електронний конспект є, значить, беріть з нього переписувати, бо насправді часу дуже мало. У нас виділяється на другий семестр, щоб матеріалу багато, часу мало. Значить, перетворення перестановки, при якому деякі два її елементи міняються місцями, а решта елементів залишаються нерухомими, називається транспозицією. Так, і приклад. Давайте. Приклад допишемо. Значить, ось у вас є ось тут, значить, 1, 6, 2, 5, 4, 3, так. Значить, ось у вас є якась перестановка. Значить, можна що зробити? Поміняти місцями, наприклад, елементи 6 і 4, так? Це схематично так позначу. Значить, ми тоді отримаємо, що 1, 4, 2, 5, 6, 3. Да? Оце ви зробили одну транспозицію. Чотири і шість поміняли місцями. Всі решта елементів залишаються на місці. Так, і тепер далі теорема 84. Дуже гарна, красива, цікава теорема. Теорема 84. Значить, всі n факторіал перестановок з n більше рівне двох елементів. Значить, всі n факторіал перестановок з n більше рівне двох елементів. Всі n факторіал перестановок з n більше рівне двох елементів можна розташувати в такому порядку,
можна розташувати в такому порядку, що кожна наступна перестановка отримується з попередньої шляхом однієї транспозиції. Наші всі n факторіал перестановок з n більше рівне 2 елементів можна розташувати в такому порядку, що кожна наступна перестановка отримується з попередньої шляхом однієї транспозиції. При чому розташування можна розпочинати з будь-якої перестановки. Доведення. Доведення проводимо методом математичної індукції по кількості елементів множині n. І так, база індукції – це коли n дорівнює 2. Правильно? База індукції. n дорівнює 2. Тоді у вас, якщо n дорівнює 2, у вас існує всього дві перестановки. 1, 2 і 2, 1. Да? Якщо ви починаєте з перестановки 1, 2, ви виконуєте одну транспозицію, тобто міняєте місцями символи 1 і 2, і отримуєте 2, 1. Да? Якщо розпочинаєте з 2, 1, ви можете також поміняти місцями, зробити одну транспозицію, тоді отримуєте 1, 2. Наша база індукції доведена. Так? База індукції доведена. Ну і тепер, як Михайло, у нас є якась перестановка за елементів. Наших і 1, і 2, і так далі, і n. Є якась перестановка за елементів і 1, і 2, і так далі, і n. Що ми робимо? Забуваємо про перший елемент і 1. Ну, так би мовити, його викреслюємо. Значить, тоді ми отримуємо перестановку з n мінус одного елемента. Так? Тоді, за припущенням індукції, ми всі перестановки, ми отримуємо множину з n мінус одного елемента, значить, всі перестановки можемо розмістити в порядку одна за одною, таким, що кожна наступна отримується з попередньою шляхом однієї транспозиції, причому розпочинаємо з будь-якої перестановки, ну, зокрема, з цієї, так, і 2, і так далі, і n. А щось ми їх розміщуємо, і у нас отримується ось перестановка якась і 2 штрих, і так далі, і n штрих, тобто всіх цих перестановок у нас буде n мінус 1 факторіал. Правильно? Всі цих перестановок буде n мінус 1 факторіал. А тепер до кожної з них допишемо спереду. Насправді, ви краще послухайте, потім допишете ідею. Тобто, зрозуміло, потім запишете. Щоб ви ідею зрозуміли. А тепер до кожної з них допишемо попереду елемент і 1. І таким чином, що ми зробили? Ми побачили? Наше дописало. Тепер робимо наступну транспозицію, яку міняємо місцями, наприклад, елемент і1 і і2. Так? Значить, у вас отримується, от на першому місці буде стояти і2, а тут вже буде стояти якийсь і2, два штрихи, і так далі, і n, два штрихи. Ну, якісь елементи там будуть залишатися на місці, але от на першому місці став елемент і2. Потім що ми робимо? Забуваємо про цей елемент і2. Так само отримуємо множину
з N-1 елемента і з початковою перестановкою ось такою, тоді за припущенням індукції ми можемо всі ці перестановки розмістити в якому порядку. Так, що кожна наступна отримується з попередньою шляхом однієї транспозиції. Да? І, отримує, і це буде у нас, там, наприклад, ти якийсь і 2, 3 штрихи, і так далі, і n, 3 штрихи. Тоді спереду дописуємо і 2 до кожної, і ось ми отримаємо ще n-1 перестановку. Правильно? І так далі, продовжуючи це n разів, щоб у вас на першому місці було до того, що у вас на першому місці буде і n, ну і так далі. Правильно? Значить, зрозуміло, що всі ці перестановки будуть різними. Чому? Тому що всередині кожного з цих блоків вони різні, бо вони різні ось тут, а між кожним з блоком вони будуть різні, тому що вони будуть відрізнятися першим елементом. Так? Значить, ви так проробите n разів, n помножите на n-1 факторіал, це ви отримуєте n факторіал. Так? Отже, ми переберемо так усі перестановки, і всі вони будуть отримані одна з іншою шляхом однієї транспозиції. Все зрозуміло? Все. От така гарна теорема. Так, можна доведення витерти, тому що от, воно краще виглядає на дошці, коли тільки теорема. Так. Зараз. Оце. Я перший рядок доведення залишу, щоб ми пам'ятали теорему і як